За фактом ворожого обстрілу ремонтників на пошкодженому водогоні Горлівка-Торецьк прокуратура Донеччини проводить розслідування. Досудове слідство розпочате за статтею порушення законів та звичаїв війни. Про це повідомляє офіційний сайт відомства у Фейсбуці. Зокрема, у прокуратурі встановили, що 8 січня неподалік селища Південне незаконні збройні формування обстріляли з гранатометів та стрілецької зброї бригаду, яка ремонтувала пошкоджений водогін. Через деякий час працівники знов повернулись до місця ліквідації аварії, щоб продовжити роботу. Але противник знов відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Нині слідчі встановлюють осіб, причетних до скоєння злочину. Сьогодні вранці бригади вийшли в П'єть, з української сторони Старицька, компанії «Вода Донбасу». Залишалося 2 аварії. Одну ділянку вже залатали, зробили. Зараз ведуться роботи на останньому участі, на останній ділянці. Плануємо до 18:00 сьогодні, до кінця режиму тиші, закінчити роботу і підняти тиск. В цьому випадку завтра, друга половина дня, у людей в Торецьку у всіх буде вода.